лиш гостями на цій планеті. Кому і скільки гостювати, не прочитати у газеті, зозулі теж не накувати, не запитати у ворожки, не відшукати гороскоп. Тут серце кожного тривожить життєвих справ калейдоскоп. Тут в наших днях переплилися і щира радість, і печаль. Тут кров, і сльози пролилися, і на душі війни печать. Ніхто дорогу не підкаже, щоб обминути всі гріхи, всім сивина на скроні ляже. Лиш до біди не стать глухим. Кахана каже, не журися, є зорі, небо, є любов. За неї тихо помолися, і сонце вранці зійде знов.